Сонне місто потроху починає прокидатись, а він спати і не лягав. Навіть уявити складно, що цій професії 78 років. Дотепер вона залишається сучасною та користується велетенським попитом. Тож сьогодні запрошую зустріти цей ранок з діджеєм. Доброго ранку. Доброе утро. Знайомтеся, діджей Арсендер, або просто Арсен. Буквально кілька годин тому до приїзду нашої знімальної групи у Арсена була гучна вечірка, яка спровокувала сусідів викликати міліцію. Мені не працює дзвінок. Вони, мабуть, дзвонили, і ми цього не слышали. В цей момент ми дуже активно всі пели. Вони вирішили поступити другим путем і відключили рубильники. А любов до гучних вечірок ще зі школи. Мені було 15 лет, когда еще появлялись первые компьютеры. И было интересно просто сортировать музыку. Его первые шанувальники – учни Ніжинської школы номер 3. Зал был переповненный. Я начал дискотеки делать в школе своей каждую пятницу. И потом еще чередовал через пятницу там еще с соседней школы. Але попри такий успех, для него это не работа, а стиль життя. Подгонка скорости, там подгонка трека. Гучної музики для дискотеки недостатньо. Арсен демонструє, як з кімнати можна зробити дискохол. З примітивного сканера, з стробоскопчика. Так, от є у нас лазерочок. Немножко дима, побільше звука. Ось завдяки такій димомашині створюється атмосфера справжньої дискотеки. Міксуємо треки. Ти можеш зараз встановити? Я спочатку в наушниках. Прослушиваю его, подгоняю скорость и в сильную долю начинаю стартовать. А дальше уже идет импровизация, выведение второго трека. Убираю немножко частоты, вот есть низкие частоты, средние, высокие. Арсен, давай на сам кінець твои побажання нашим глядачам ранкового еспресса. Давайте вместо пожелания просто включу позитивный трек, который придает утреннего настроения. Звук. Світло. До дискотеки готовий.